Прізвище, ім'я по батькові. Солдат Федоренко Петро Петрович. Особиста зброя. РПК 74. Номер. Номер. 1981. СБ 0711. Старшина приймає. 8 магазинів. Все, здавай, здавай, ложи. Наступний. Куда? Давай. Михайло Романович, солдат. АК 74. Скільки? 8 магазинів. 68, 11, 62, 5. ГП. Підствольний гранатомет. 98, 59, 64. І 4 магазини. Добре. Шатило Роман Михайлович, солдат. 4 магазини, автомат АК. 587, 11, 92. І каска. Так каски тоже, блин, нахуй мені твої каски. Давай, давай, давай. Добро желаю, солдат. Автомат АК. 54 магазини. 43, 582. Хлопці, можна я канистру забрати? Дай я быстренько. Чекушко Сергій, солдат. 54, 97, 3, 5, 5. 4 магазини. Наступний. Скажи, будь ласка. Молодший сержант Козак. АКС. 34, 52, 57. 4 магазина, каска. Хлопці, знімайте на пару телефонів. Солдат Федоренко. Бронік, каска. Наступний зі зброєю. Сержант Шилич, Іван Мирославович. Номер зброї 576, 11, 71. 4 магазини і каска. Не броні. Наступний. Старший солдат Дробков Богданюк. Номер зброї 55, 05, 200. Номер ГП 05, 77. 98. І 7 магазинів. 7 магазинів. Наступний. 7, там 3 за мене буде, я один здам. Сержант Романчук. Я один. АК. 3 і 1, 4. Но. АК, номер 68-00-432. 4 магазини, каска. Наступний. Солдат Кузар Мар'янович. Номер автомата з нею зброю. 59-35-48. 4 магазини. Сам ваш, будь ласка, а Чишин Василь, здаю номер магазини, положи. 59-37-572. Плюс. Бронік, каска. Баран Богдан Петрович. Даю зброю. 4 магазини, бронік, каска, автомат. Номер автомата. 59-38-702. Плюс. Чабан Ярослав Петрович, здаю бронік, каску і автомат. Особовий номер 55-07-932. Плюс. Хлопці, відходьте звідти, відходьте, бо я знімаю. Лоріж Михайло, каска і бронік. Наступний. Нарович Володимир Андрійович, каска, 4 грошка. Номер автомата. 69-59-605. Плюс. Наступний. Старший солдат Білю. 54. 98-888. ГП. Білло? Так. 15-47-83. Плюс. Старший солдат Дробко Бонаньосович, каска і бронь. Плюс. Чекає, бронь. Давайте. А тут вам... Солдат Герик. РПК. Номер автомата. А? Номер автомата. 08. Номер автомата. 08-35. Так. Давай. Макар Тарас Михайлович, здаю автомат, номер автомата, магазини і бронік. Номер автомата. Номер автомата. 8. 5-5. 2 п'ятерки. 0-42-71. Я здаю. Жан Кальницький Павло Станіславович. Автомат. Номер. 680-74-62. Всі здали? Так. Відходь, ну відходь, друже, номер другого взводу, Гальченко Сергій Павлович, молодший офіцер. Номер автомата 629-13-12. Запиши, хто вас приймає. Кажи прізвище по батьку і посаду. Ще один, ще один. Сергій. Ще один. Солдат Яремо. Номер автомата. Будь ласка, чекай. Розряди.
Так. Тепер патрон викинь. Викинь сольника патрон. Там нема. Не займається. Номер автомата і до побачення. Номер автомата. Старшина. 633. 8653. Добре, хто прийняв зброю? Старшина, Баран, Роман, по батькові. Я нічого не приймаю. Я нічого не приймаю. Все. Я нічого не приймаю. Ми здали, але ви нічого не приймаєте. Ні, Серега, та все. Все є на відео. Хай скаже, хто. Ти нас видав. Старшина, Баран, Роман, по батькові. Добре, Ігорович. Ігорович. Я нічого не приймаю. Хто ви, ким ви являєтесь? Я сержант забезпечення. Якої бригади? Першої роти. 0998. Яка бригада? А, 24. Хто у вас командир? Командир? Так. Та виключик. Бригади? Так. Рот. Ні, я знаю, хто в мене рот. Хто у вас ротний? Капітан Клос. Фамілія, ім'я? Ім'я? Так. Василь Ярославович. Хто у вас командир батальйону? Командир батальйону, хто у вас? Історія запитання. Хто у вас командир батальйону? Вас хто? Хто? Вас. Ми вам зброю здали, добровільно. Хто у вас командир батальйону? Як добровільно? Ми добровільно здали вам зброю. Як добровільно ви мені здали зброю? Просто, нам давали приказ, ми добровільно здали зброю. Ми не її не кинули. Наказ командира роти – здати Чекайте, зброю старшині. Я що ви добровільно мені здали зброю. Наказ. Хлопці, скажи, хто ви що, блядь, той? Скажи,